Ураган Майкл дістався американського штату Флорида. Загинула одна людина. Швидкість вітру сягала 250 кілометрів за годину. Вітер поторощив дахи і вікна, повиривав дерева. У деяких районах зливи затопили будинки. Для боротьби зі стихією влада Флориди відрядила 4,5 тисячі військових і рятувальників. Метеорологи присвоїли Майклу 4-ту категорію з 5 можливих. Нині він наближається до сусіднього штату Джорджії. Федеральне агентство з управління надзвичайних ситуацій припускає, цей ураган може стати найсильнішим за усю історію метеоспостережень. У свої 64 проходжу таке вперше. Я працював на електроенергетичну кампанію і бачив багато руйнівних штормів. Але цей найгірший з усіх. Подивіться, що накоїв ураган. Він потрощив дерева, ніби зубочистки. Я радий, що вижив.